Привіт, доброчинцю! Тебе вже вкотре турбує фестиваль Тараса Шевченка «Шеффест». З року в рік ми організовуємо масштабну, круту подію в рідному селі лідера нації, в самісіньких Моринцях, де робив перші кроки Тарас Шевченко. Цього року подія не відбудеться без твоєї підтримки, адже організація фестивалю – це завжди великі гроші. Тим більше, коли проєкт «Шеффест» вже 4 роки поспіль не є комерційною подією. Ми запрошуємо тебе не лише фондувати, а й вкласти частинку себе в підтримку Шевченка Фріка, Шевченка Хіпстера, Шевченка Простого і Зрозумілого, який стоїть поруч з нами. Наш фестиваль започаткований в 2014 році у селі Моринці. Під час івенту село ділиться на кілька зон. Це музична сцена, просвітницька галявина, ярмарок майстрів, театральна сцена, дитяча галявина, нічна акустика, галявина художників, книжковий ярмарок, територія їжі та інші цікаві локації, де в кожному куточку присутній Шевченко. Нам важливо розвивати не лише автора Кобзаря, а його рідне село, його економіку, логістику та культурне піднесення. Показувати молоді, що можна відпочивати без алкоголю. Це наші незмінні принципи, які ми будемо втілювати в четверте, дякуючи і твоїй підтримці. 12-13 серпня. Черкащина. Моринці. Твоя країна. Твоя боротьба.